знав, не знав звіздар гостробородий, що в антисвіті є антизірки, що у народах є антинароди, що у століттях є антивіки. Це знаю я, жалій мене, звіздарю, це знаю я і голову хилю у антисвіті, батьківщиною марю, у всесвіті я свій народ люблю. Осінній день, осанна осені, осум, невже це осінь, та я сама. Останні айстри горли зійшлися болем, ген килим витканий з птиць летить над полем. Кремлівський злодій літо вкрав, кремлівський злодій, і плаче птах серед трави, нема мелодій. А тепер він буде плакати. Я теж маю таку надію. Пишіть листи та надсилайте своєчасно. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу і коли навіть не про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові, не говоріть, чого ви так мовчали. Не треба слів, коли живеш любов'ю. Кохайте через роки і печалі. Багато віршів, але ж треба, щоб до вас ще білявки вийшли. Так! Мені здається, що вона писала про всіх людей, які роблять спротив війні оцій. Ті, що народжуються раз на століття, умерти можуть кожен день. Кулі примхливі, як дівчата, вибирають найкращих. Підлість послідовна, як геометрія, вибирає найчесніших. В'язні гостинні, як могили, вибирають неприборканих. Криваві жоржини ростуть над шляхом у вічність, трепочуть під вітром короткі обривки життя, і тільки подвиг людського духу доточить їх до безсмертя. В дні прожиті печально і просто, все було як незайманий сніг. Темнооким чудесним гостем я чекала тебе з доріг. Забарився, прийшов не скоро, мандрувала я в дні жалю, і в недобру для когось серця пору я сказала комусь люблю. Хтось підносив мене до неба, я вдихала його голубе, і не мріяла вже про тебе, щоб цим не образить тебе. А буває, спинюся на місці, простягаю руки без слів, ніби жду чудесної вісті з невідомих нікому країв. Є для серця така покута, забувати скоріше зло, аніж те, що мусило бути і чого в житті не було. Ну і останній вірш. Може, він нам допоможе колись. Життя йде, і все без коректур. І час летить, не стушує голопу. Давно зруйновано московський мур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо як тіні, щоб тільки небо, очі голубі цю землю завжди бачили в світінні, щоб ці степи не висохли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як зіграєш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч вона гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш, то вже навіки. Тримайтесь, хлопці. Слава Україні!